Перше. Це був електоральний заповідник Віктора Януковича протягом 10 років. Зараз Віктора Януковича фактично в українській політиці нема, а Південний Схід є. І треба бути відвертим, що протягом цього тривалого періоду нога іншого кандидата ступала на Південний Схід лише тоді, коли була виборча кампанія, і то це було за партизанським принципом «підпалив та тікай». Тобто нікого фактично, крім, до речі, Петра Симоненка, лідера комуністів, який сам вихід з Донбасу, там не було. І це і Симоненку зникнення Януковича на руку. Я думаю, що він, попри, скажімо, мої сподівання, може показати доволі пристойний результат на президентських виборах. Просто він там свій. Його знають, ну, я не знаю, щось останнім часом Петро Миколайович в інформаційному просторі так не дуже активно, тому може не ризикне. І змінити зразу настрої, знайти людину, яка для Південного Сходу своя, причому не є членом партії регіонів, це непросто. А чому важливо, щоб цей чоловік не був членом партії регіонів? Чому, наприклад, Тігіпко? Ну, не ні, Тігіпко, ну я маю на увазі, що Тігіпко, звичайно, буде, ну, знаєте, якщо Тігіпко, тоді це буде дуже смішна ситуація. Тому він буде такий, знаєте, пародія на реаніматора. Тому, як він в 2010 році виявився сильним на не більше, ніж рівень віце-прем'єра, а потім рівень заступника лідера партії регіонів, то зараз в нього вже не вийде просто так. Ну, він же не буде кандидатом ні звідки. Він може стати кандидатом від партії регіонів. І тоді цей шлейф, шлейф того, що він третя сила, там, він ще щось, він вже буде трошки інший. Тобто в нього тоді Тігіпко в кампанії 10-го року, він був практично тефлоновим кандидатом, про нього забули. Помаранчеві так один одного виривали чуби і коси, що просто про Тігіпка, ну, який був керівником штабу Януковича в 4-му році, всі забули. Тут він з'явився, така гарна реклама, літак злітає, Тігіпко йде, все класно, ну, все цікаво, такий гарний кандидат, і за нього щиро віддавали голоси, тому що він уособлював іншу нову силу. Ще один елемент деміфологізації Південного Сходу, що Донбас годує всю країну. Це міф, цього нема. Якщо хтось не знає, то вартість видобутку вугілля в шахтах Донбасу набагато вища, ніж в польських шахтах, не говорячи вже про кузбаські вугільні розрізи. Тобто тут і Росії ці вугільні шахти, вони, ну, за великим рахунком, не дуже потрібні. Якщо ми говоримо про металургію, то українська металургія практично не модернізувалась. Вона, попри от відновлення цього ланцюжка руда, вугілля, кокс, метал, більше нічим не запам'яталась. Тобто повний технологічний цикл є, але він зупинився на, знаєте, самозадоволенні тим, що цей технологічний цикл є. А щось зростати, тобто додану вартість в метал додавати, якось його підвищувати, тобто рівень продукції з металу, щось подібне створювати, на це українські металурги не пішли. Вони більше віддавали перевагу інвестиціям на Кіпр, Ну, їх потім Європейський Союз трошки покарав, звичайно, за це, але, можливо, не так сильно, якби їх покарали наші громадяни, якби вони були більш економічно спроможні. Отже, ще один момент деміфологізації Донбасу – це прощання з радянським минулим. Воно, я думаю, важливо.